У Бучі попрощалися з військовим льотчиком Михайлом Матюшенком. Він був саме тією людиною, яка командувала легендарними привидами Києва. Але з останнього бойового завдання він уже не повернувся, загинув у небі над Чорним морем. На прощанні з військовослужбовцем був кореспондент 5-го каналу Віталій Залевський. Він зараз на зв'язку зі студією. Віталій, розкажи, скільки людей прийшли на прощання і як згадують пана Михайла? Так, попрощатися з захисником України Михайлом Матюшенко прийшло більше 100 людей. Це і рідні, і побратими по службі, і земляки. Труну, накриту українським прапором, пронесли живим коридором. Люди ставали на коліна для того, щоб вшанувати його пам'ять. Також під час цієї церемонії у небі літав винищувач. Так, по традиції, українські льотчики віддають свою честь побратимам. Дружина нам розповіла, що він був справжнім патріотом своєї України, тому хотів допомагати на фронті. І досі не вірить, що остання бойова місія його була 26 червня. Давайте послухаємо, що вона розповідає. Він був дуже цілеспрямований і наполегливий в здійсненні своїх і мрій, і задумів. Він був дуже раціональний. Те, що він робив, все не випадковість. І він про свою участь у військових діях казав, я все життя натовчився. І незважаючи на те, що я вже дуже дорослий, я піду воювати. Бо я це вмію краще всіх. Михайло завжди був готовий допомагати молодшому поколінню на війні. І саме завдяки своєму професіоналізму наші пілоти могли повертатися живими. Він говорив, що молодь – це українське майбутнє, тому завжди ділився з ними досвідом. Давайте послухаємо, що ж про нього говорять побратими, яким згадують на фронті. Людина, яка вміє літати, яка вміє воювати і яка все це робить, це справжній герой України. Він на це вчився, це робив самовіддано і не ховався, не чекав, а завжди був попереду. Поки в нього був час, як він казав, щоб віддати все, віддати на максимум, зробити неможливе. Навчити, тому що ніхто не навчить, розповісти, тому що ніхто не розповість. Він робив все, не дивлячись, не жалкуючи себе. Рідні та побратими завжди будуть пам'ятати його як справжнього патріота та героя України. Вічного польоту військовослужбовцю, який захищав усіх нас. Студія.